Доброго ранку. В ефірі програма «Саба» на телеканалі АТР. Говоримо про те, що хвилює Україну і світ. У студії працює Олександра Сенько. І розпочинаємо з такої новини. Україна набула членства в Раді Організації Об'єднаних Націй із прав людини. Отже, про захист прав людини на території України, в тому числі у Криму, говоримо з політологом Оксаною Беляковою. Пані Оксано, доброго ранку. Доброго. Завершивши місію непостійного члена Радбезу ООН, сьогодні Україна розпочала трирічне членство в Раді ООН з прав людини. Захист прав людини по всьому світу, у тому числі в тимчасово окупованому Криму та на Донбасі, наш пріоритет. Отже, на попередньому тижні Україна передала гендиректору установи ООН із питань освіти і науки і культури ЮНЕСКО Одрі Азулай детальний аналіз проблем, пов'язаних з окупацією Криму, порушень прав людини, незаконних арештів, переслідування кримських татар, придушення свободи слова, загрози об'єктам культурної спадщини. Нагадаємо, раніше в Меджлісі кримсько-татарського народу повідомили, що за час окупації Криму на півострові викрили 49 людей. Трупи 6 знайшли зі слідами тортур. Голова Центру виборчкому Курултаю кримсько-татарського народу Заїр Смедляєв заявив, що в окупованому Криму вважають зниклими безвісти вже 19 осіб, більшість яких – активісти. Давайте детальніше послухаємо про те, що сказала віце-спікер Ірина Геращенко та голова Меджлісу, народний депутат України Рафат Чубаров щодо прав людини у Криму та на сході України і про ефективність санкцій, введених проти окупанта. Санкції, які сьогодні прийняті по відношенню до Росії, вони є достатніми для того, щоб в якійсь мірі зупинити російську агресію проти України, але вони є вкрай недостатніми для того, щоб змусити Росію повернутися в межі міжнародного права. Єдині території світу, які залишаються закритими для міжнародних гуманітарних місій, це є Крим і Донбас. Туди не пускають ані Червоний Хрест. В жодній тюрмі не був представник Червоного Хреста міжнародного. Він не бачив жодного українського заручника чи політв'язня. Пані Оксана, перше запитання. Які дії має ще ініціювати українська влада, аби прискорити визволення своїх заручників? Ну, це насправді дуже непросте питання. Чому? Тому що формально, за міжнародними стандартами, українські заручники звучить досить контроверсійно. Чому? Тому що на території Криму проживають російські громадяни, які мають російські паспорти. І в момент, коли це російські громадяни, то Росія вважає себе морально вправі просто-напросто не допускати там якихось жодних спостерігачів чи інших спеціалістів, що відповідають за свободу і права людини, тому що це їх територія, і це формально, в принципі, їх населення, і тому все інше – це втручання в внутрішні діла країни. Таким чином, це дуже ускладнює ситуацію, тому що ми добре розуміємо, що більша частина населення Криму не вважає себе росіянами, хоча, може, навіть були змушені взяти російські паспорти, тому що інакше вони б не отримували адміністративних інших послуг, і там репресії були б запущені знову ж таки. Тому ми можемо тільки сподіватися на те, що, може, зараз в зв'язку з тим, що вибори, що це вся міжнародна увага прикута до Росії, тим більше, що президент Росії задекларував, що він поїде в Крим голосувати, і там всі його поплічники теж з ним поїдуть, і це буде основним якимсь таким меседжем для кримського населення, що от вони теж частина Росії. Найбільше мене, наприклад, турбує, яким чином мають кримчани свій протест проти взагалі проведення цих виборів висказати. Деякі експерти кажуть, що можна взагалі не піти на вибори. Хтось каже, що це теж небезпечно, що там можуть бути якісь дії до тих людей застосовані, тому краще йти, але не голосувати там за Путіна, а голосувати за якихось альтернативних кандидатів.
І все це нам дає привід розмірковувати над тим, насправді, які ще механізми можна до цього долучити, щоб переконувати всю світову спільноту, наших європейських партнерів в тому, що скільки би формально це не вважалося Росією і російськими громадянами, насправді це громадяни України, які змушені просто-напросто мешкати от зараз в цих в умовах окупації. Пані Оксана, а от скажіть, будь ласка, сама ситуація з виборами у Криму, яким чином українська влада має, по-перше, на це реагувати? І другим питанням, чи можна використати ці, власне кажучи, вибори на незаконно анексованій території Криму якимось чином, аби вплинути і на світову, ще додатково тиснути на світову спільноту, і якимось чином поліпшити долю наших бранців, які зараз знаходяться, або ув'язнених людей, які знаходяться на території півострову? Ну, ми маємо пам'ятати про те, що ув'язнених їх насправді є там якийсь відсоток, але в заручниках весь Крим. Все населення Криму формально позбавлено можливості відчувати свою ідентичність українську, а тим більше кримсько-татарську. І все населення Криму змушене зараз перебувати в заручниках з точки зору того, що Росія абсолютно не хоче розвивати Крим як рекреаційну курортну зону, як це було за часів, коли Крим належав Україні і був частиною України. Тому це фактично люди, які мусять мешкати на військовій базі, тому що Крим так чи інакше буде перетворений на військову базу. І зараз оце вибори, це, в принципі, остання крапка легітимізації того, що Крим вже залишається за Росією, і там Росія вже може, вплоть до того, що всі будинки, які там були для того, щоб можна було курортників приймати, відпочивати на південному березі Криму, просто-напросто знести, умовно кажучи, і там збудувати військові частини, якщо їм так буде зручніше. Тому це, я вважаю, є аргумент для всієї спільноти і для наших партнерів про те, що, шановні, нам треба мобілізуватися і не допустити перетворення Криму остаточно на військову базу, де, в принципі, будуть розміщені і стратегічні ракети, які теж можуть поцілити в кожну з країн, що не є союзниками Росії і що можуть загрожувати там якимсь чином російського спокою, проти яких Росія може розв'язати війну. Тому от аргумент того, що якщо ми втрачаємо Крим остаточно, то це ще гірше ситуацію безпекову в всьому світі ми таким чином отримуємо. От я думаю, от цей момент треба використовувати повсякчасно на всіх зустрічах і на всіх можливих переговорах, яких ми ведемо. Який от фактично юридичний шлях для вирішення цієї проблеми? Куди має ще звертатись Україна щодо ситуації з Кримом, з півостровом? Ми добре розуміємо з історичних прикладів, що такі конфлікти, вони дуже часто просто-напросто розтягуються на не тільки роки, на десятиріччя. І такі території спірні, вони можуть залишатися спірними досить довго. Тому що, по великому рахунку, всі ці міжнародні організації, про які ми завжди говоримо, там ПАРЕ, ООН, вони всі покликані допомогти країні, яка потерпає від анексії і загарбників, але вони не мають можливості насправді військовим чином втручатися в ситуацію. І це абсолютно не є їх метою. Вони добре розуміють, що такий ворог, як Росія, нікому, щиро кажучи, в стані абсолютної війни не потрібен. І тому все це має бути вирішено якимись дипломатичними і юридичними шляхами. А як ми бачимо, Росія і так не підписує жодних міжнародних договорів, не підтримує Римський статут. І це означає, що скільки би вироків не виносилося проти Росії міжнародними судами, вона завжди буде казати про те, що міжнародні суди, її не укази, вони абсолютно не мусять реалізовувати рішення судів.
Мгм. І от принаймні, поки Україна намагається якимось чином і вплинути і на юридичній площині, сама Україна принаймні втілює в життя низку реформ. І темпи економічних реформ, що реалізуються в Україні, насправді вражають. Про це президент Петро Порошенко написав на своїй сторінці у Фейсбук. 76-те місце в рейтингу Doing Business – недостатній результат для України. І ми рішуче рухаємось вперед, аби підвищити позиції нашої країни. Про це свідчить і новий закон про податок на виведений капітал, і створення Національного бюро фінансових розслідувань, і закон про заборону маски-шоу на підприємствах, і закон про приватизацію, і завершення конкурсу на зв'язок 4-го покоління. Це темпи реформ, які насправді вражають. Я нагадаю глядачам, що Doing Business – це рейтинг легкості ведення бізнесу від Світового банку. Рейтинг охоплює 190 країн. От, пані Оксана, от які, власне кажучи, реформи повинні бути втілені і принаймні у життя, яким чином вони мають почати працювати, щоб Україна отримала хороші перспективи і зацікавленість у іноземних інвесторів вкладатися у Україну? Іноземні інвестори, вони досить складні люди. Чому? Тому що, на відміну від українських інвесторів, які змушені розвивати тут таким чи іншим чином бізнес, іноземні інвестори можуть подумати, подивитися і взагалі не вкладати своїх капіталів в Україну. І інколи в мене таке складається враження, може я не маю рації, і інші експерти зі мною не погодяться, що ми робимо все, щоб не допустити сюди іноземних інвесторів. Чому? Тому що, мабуть, нам самим хочеться використовувати цей 40 з лишком мільйонний ринок для своїх товарів. А з іншого боку, виявляється, що у нас не так-то багато виробників, які ще залишились на плаву і які ще можуть щось взагалі продукувати. І тут таке замкнуте коло. З одного боку, ми не впускаємо оцих, умовно кажучи, загарбників, які хочуть... А от питання з приватизацією? Ну, от і питання з приватизації – це ще один з моментів, який, на мою думку, просто-напросто погіршує оцю міжнародну ситуацію в плані того, що коли інвестор іноземний бачить, що в Україні немає гарантованого права на власність, і що в якийсь момент він вкладе гроші, зробить якийсь там крок вперед в розвитку того чи іншого підприємства, а потім виявиться, що, вибачте, тут ми вирішили, що це підприємство переходить у державну власність, тому що воно в нас попало в новий список, який ми тут знову ж таки створили. Ну, це буде означати дуже великий резонанс світовий, ну, європейський, напевно, і просто інші ще більше задумуються з приводу того, чи є сенс вкладати в Україну. Ну, коливання, наприклад, оці курсу відношення гривни до євро, долара і інших валют. Це теж дуже неприємний сигнал, тому що, якщо ви пам'ятаєте, навіть в січні цього року на якомусь етапі євро коштувало 35, долар коштував майже 29. І знову ж таки, я не втомлююсь повторювати на всіх ефірах, але маю таке враження, що я говорю десь там в якусь пустоту. Чому у нас на кожному кроці в обміннику є російський рубль? Як можна взагалі вимінювати валюту з країни-агресора, бо вже прийняли всі можливі і неможливі закони про те, що Росія – це агресор, і країни-окупанта, тому що Крим окупований Росією. А при цьому маємо проблему, наприклад, з тим, щоб поміняти польські злоти. Хоча це наші найближчі європейські сусіди, і це країна, де дуже багато українських заробітчан змушені, покидаючи родини, їхати і працювати, щоб втриматись хоч якось на плаву. Тому ці гігантські кроки реформ, про які заявляється, вони теоретично існують, але практично от на загальному тлі того, наскільки збідніла український народ, ці кроки і ці реформи, вони недостатні, як на мою думку. Ось, власне, враховуючи всі ризики, які ви зазначили, я хотіла б вас ще запитати щодо мораторію на ринок землі. Досить дискусійна тема. І у Верховній Раді її політики і представники різних фракцій по-різному коментують. От ваша позиція?
Ну, знову ж таки, не можна бути фахівцем зі всього, тому що нам закидають, що коли приходять отакі от типу мудрі аналітики, вони про все потроху розказують, а ні на чому не знаються. Але з іншого боку, оця версія про те, що ця земля давно вже є власністю якихось нам незнаних наразі ще олігархів, умовно кажучи, чи лендлордів так званих, ми можемо прийняти це за основу. Чому? Тому що якщо зараз би офіційно дозволили продаж землі, то виявилося, що продавати вже майже немає чого. Земля вже давним-давно є у володінні конкретних людей. Поки що це володіння формально записано як оренда 59, 49,9 років, 99,9 років, в залежності від того, як там законодавець знову-таки змінює ці форми договорів. Але ми добре розуміємо, що навіть на 50 років оренди це означає, що одне покоління як мінімум вимре до моменту, коли ця оренда закінчиться. І оцей такий, умовно кажучи, переляк перед тим, що суспільство в кінці кінців довідається, що всі наші будинки, що наші там сільгоспгосподарства знаходяться на землі, що нам не належить, він весь час, мені здається, стимулює депутатів знову ж таки продовжувати цей мораторій, щоб не виявилося, що ми живемо в повітрі і всі наші установи теж вже давним-давно не знаходяться на українській землі, а українській землі просто не залишилося, бо вона вже комусь належить і продана. Ну, принаймні, це питання буде вирішуватись у Верховній Раді, але ми повернемось до теми засідання Верховної Ради, яке має розпочатись буквально за годину. І у четвер Верховна Рада України має вирішити питання щодо голови Нацбанку. От як ви оцінюєте кандидатуру Якова Смолія? І як ви вважаєте, яким буде голосування на посаду голови Нацбанку? Це взагалі було досить прогнозовано, і тому, коли там на якомусь етапі виникла кандидатура, наприклад, пана Лавренчука, який насправді є одним із найбільш поцінованим експертом і гравцем банківського ринку, то я одразу засумнівалася, щоб наші перші особи держави допустили фахівця до управління Національним банком, бо це може означати, що фахівець буде мати свою власну думку. А коли призначається виконуючий обов'язки, що вже сидить і підміняє свою колегу, яка ніяк не може вийти з відпустки або хоча б вже звільнитися, це більше мене провадить до думки про те, що, мабуть, курс не зміниться, той, який зараз був пані Гонтаревою запроваджений. І це не тільки курс валютний не зміниться, це взагалі не зміниться монетарна політика, це взагалі не зміниться підхід до надання кредитів. Тому що ми прекрасно розуміємо, що ті кредитні ставки, які зараз хочуть банкіри отримувати від бізнесу, вони просто-напросто призводять до того, що бізнес не має можливості піти і отримати гроші в банку як кредит для розвитку свого підприємства. Не говорячи про те, що був страшний обвал і іпотечних кредитів, і автомобільних кредитів, тому що багато людей, які заключали договори, наприклад, 2007-го, початку 2008 року до тої кризи, всім відомої, їм активно їх запрошували заключати договори в доларах і казали, дивіться, в доларах менша відсоткова ставка річна, по-перше, а по-друге, долар вже зараз 5 гривень за 1 долар, а це коливання тут було взагалі 4,8, і це означає, що він підніматися може вже і не буде, а ще й опуститься. І в момент, коли потім долар почався по 8, почалися перші неплатежі, і люди просто не були в стані виплачувати. А коли вже за нової влади ми отримали курс 25, і виявилося, що той, хто формально підписував умови по 5, зараз мусить десь знайти гривневу масу таку, щоб кожний долар за 25 гривень та від 28 інколи купити.
І тут оцей момент, коли ніхто з керівників Національного банку і абсолютно прем'єр-міністр не понесли відповідальності. Хоча, якщо в нас в бюджеті записан курс, і ми цей курс не витримали, ми як держава, то так чи інакше мала наступити відповідальність за те, що не був витриманий курс валютний по відношенню гривні до іноземних валют. Так що мені здається, що, от, наприклад, там співбесіда, яку зробив пан Ляшко, кандидату на посаду голови Національного банку, ну це була така показуха, він зібрав там. Ну, власне кажучи, згадуваний пан Ляшко вчора досить активно висловлювався щодо того, що ні він, ані його партія голосувати за кандидатурою Яківа Смолія не будуть. Як ви вважаєте, чому така позиція радикальної партії? Ну, по-перше, вони торгуються. Ми, мабуть, вже всі звикли, що спершу радикальна партія каже ні за яких умов, і потім після нічних переговорів на Банковій приходить і голосує майже одноголосно. Це вже тут відома ситуація. По-друге, ну навіть якщо не голосують за Смолія, іншої кандидатури не буде, тому що вона вноситься не депутатами. Депутати її тільки отримують для того, щоб її підтримати. Якщо вона не підтримується, ми далі сидимо, вибачте мені, без голови Національного банку. І тоді далі Міжнародний валютний фонд каже, ну слухайте, ми не можемо давати гроші весь час якомусь виконуючому обов'язки, з якого потім взятки гладкі, як говорять, що немає можливості там взагалі навіть відслідкувати і зрозуміти, що сталося з грошима. Знову ж таки, мудрі експерти в галузі економіки кажуть, якщо б гроші МВФу ми пускали в розвиток нашої економіки, то це була б в цьому величезний сенс, і економіка б могла розвиватися швидше і активніше. А якщо ми їх беремо тільки для того, щоб підтримати золотовалютні резерви, які ми не використовуємо, вони просто лежать десь там в недрах Нацбанка, ну це означає, що фактично ми беремо один кредит, щоб погасити відсотки по попередніх кредитах. Пані Оксана, чи може означати от, власне, і вчорашні заяви пана Ляшка, і заяви, які роблять інші депутати, про те, щодо голосування, окремого голосування, наприклад, на посаду голови Нацбанку, що парламент починає жити передвиборчими лозунгами, передвиборчим життям, готуватися до виборів, а не, власне кажучи, ну, чи чого вони, ну, принаймні, чого вони можуть вимагати в обмін на голоси? Ну, мабуть, що є можливість торгуватися за місця в Кабінеті міністрів. Ми бачимо, що у нас там виконуючі обов'язки на деяких посадах вже досить давно. І це от такий от розмінна монета. Завжди можна сказати, що якщо ви будете гарно голосувати за таку кандидатуру, то ми вам там в Кабміні оце тепленьке місце збережемо. Я думаю, що тут є трохи рації в тих всіх наших здогадках, тому що все, що ми зараз обговорюємо, це версії. І ці версії, вони підкріплені якимись такими інформацією, яка, в принципі, здобувається там по маленьких якихось детальках. І загальної картини, на жаль, ми не маємо. А навіть якщо ввечері є загальна картина, я скажу, вночі може відбутися нарада у гаранта, і потім виявиться, що вчорашня загальна картина на сьогоднішній момент голосування вже не відповідає дійсності і все перегралося. Тому, на жаль, парламент останнім часом перетворився просто-напросто на філію канцелярії президента України. Тобто, в принципі, туди спускаються рішення, і ці рішення вже заздалегідь обговорені, і практично ми розуміємо, який буде наслідок голосування. Тож, скоріше за все, якщо президент дає команду проголосувати, то проголосують. Тому що є коаліція, є формальна або неформальна більшість. На жаль, опозиція єдине, що може зробити, це не підтримувати і не голосувати. Інших можливостей впливати на прийняття рішень в опозиції немає. І не дивлячись на те, що у нас є два види опозиції. Опозиційний блок – це постійна опозиція, потім до них нібито долучилися чи залишилися в так званій конструктивній опозиції ще 3 політичні сили. Але при цьому всьому цей от моноліт, який представляють в себе голоси Народного фронту і блока Петра Порошенка, плюс там деякі ще сочувствуючі, які їх підтримують, він дає можливість проголосувати все, що завгодно. А як ви вважаєте, чи почуємо ми звіт пані Гонтаревої?
Ну, якщо шановний спікер оголосив, що там десь менше ніж 2 години він взагалі призначив на ці так звані кадрові питання, ну це означає, що повноцінного звіту ми не почуємо, тому що спершу має бути звіт, а потім має бути ще і представлення концепції нового голови. Тобто ми маємо нібито як суспільство з трибуни Верховної Ради зрозуміти, чим буде відрізнятися курс нового голови від того курсу, що проводила попередниця. Але якщо у нас там так насправді дуже все буде регламентовано з точки зору часу, то значить, що ці доповіді будуть або дуже короткими, або взагалі це буде абсолютна формальність, там 3-4 речення, всі поаплодують і на цьому закінчиться. Тому що опозиція, вона хоче крові, вона весь час говорить про те, що за ті страшні помилки, ніби помилки, які були зроблені під час головування пані Гонтаревої, то треба нести відповідальність. Але я думаю, що в парламенті буде зроблено все, щоб про ці помилки не нагадати і не збурювати суспільство черговий раз. Одна з вимог Міжнародного валютного фонду – це, власне кажучи, прийняття законопроекту про антикорупційний суд. Наразі він у парламенті, на вашу думку, це предмет торгів? Чи принаймні чи він буде одразу проголосованим? Там якась така почалася з питання Конституційного суду незрозуміла ситуація, тому що кажуть, що, по-перше, ніхто нормально того закону не читав, бо він знову ж таки якось там трансформується в процесі. Це у нас така нормальна практика абсолютно, коли виявляється, що подається одне, потім поправки голосуються з голосу. Коли вони голосуються з голосу, ніхто не встигає їх толком записати, які версії проголосували. І потім, коли йде на підпис закон голові Верховної Ради і президентові, то всі жахаються, кажуть, ми точно за це не голосували, хто ж тоді такого наробив? Але ж, на жаль, ніхто ж не перевіряє отих версій, які голосуються з голосу, і того, що було попередньо в тих поправках зазначено. Бо часу немає, і коли подається такий страшний обсяг поправок, кілька сотень, то ми добре розуміємо, що це передусім для того, щоб відвлекти увагу суспільства, щоб навіть якщо людина дуже ретельно дивиться засідання Верховної Ради, щоб на якомусь етапі їй просто-напросто стало нудно, і вона перемкнула канал і навіть вже не слухала тих поправок, тим більше самі депутати вже просто автоматично підтримують чи не підтримують. І от знову ж таки з цим законом про антикорупційний суд ми в такій якійсь знаходимося ситуації двозначній. З одного боку, всі міжнародні партнери на нас тиснуть, що ви маєте зробити цей суд, і туди насправді вже можна буде судити корупціонерів, тому що зараз вже можна їх виявити і розслідування провести, але немає куди передавати матеріали, тому що звичайні суди відмінені, окружні суди ще не створені, і це означає, що корупціонери можуть спокійно собі там далі проводити свою діяльність на шкоду країні і на позитив для себе. Але ж якщо ми створимо цей суд, це абсолютно, як на мене, немає гарантії того, що він, по-перше, одразу запрацює, це теж якийсь час. А по-друге, може виявитися, що в момент, коли прийде нова каденція Верховної Ради, вони змінять рішення і скажуть, а нам не потрібен той суд, і ми взагалі переголосовуємо і не будемо його втілювати в життя. Тому що і вже зараз опозиційний блок, наприклад, каже, що він нам взагалі не потрібний за жодної умови, тому що ми не можемо створювати суд під кожну конкретну, умовно кажучи, галузь порушення чинного законодавства. Тоді треба для криміналу один суд, для якихось господарчих справ інший суд. І ми просто-напросто потонемо в той кількості розділення судів, які можуть виникнути, якщо цей прецедент створення антикорупційного суду відбудеться. Пані Оксано, ми вже з вами зазначили, що парламент наче починає жити передвиборчим життям, і антикорупційний суд, прийняття законопроекту про створення антикорупційного суду являється ще й таким репутаційним досить знаковим чинником. Скажіть, будь ласка, як на вашу думку, які партії стають під ризик, якщо законопроект про антикорупційний суд не буде прийнято, наприклад?
Які репутаційні ризики можуть понести і які саме партії? Ну, знову ж таки, дуже багато експертів стверджують, що у нас партії не мають ідеології. А якщо навіть є ідеологічні партії, то вони досить маргінальні, вони або взагалі не представлені в парламенті. Там, наприклад, кажуть, що «Свобода» має там декілька депутатів, але навіть не має своєї групи в парламенті. І от ці партії, що мають більшість голосів, вони взагалі не є ідеологічними партіями, це так звані партійно-олігархічні проекти. І ці проекти, вони покликані тому, щоб просто-напросто своїх господарів, там, рішення, які приймаються в парламенті, голосувати, і абсолютно не дбати про долю українського народу. А от ідеологічні партії, типу «Свобода» і так далі, от вони завжди стоять за першість титульної нації, завжди дбають про народ. Хоча, от коли останній раз вони були в парламенті, ну то це дбання про народ, воно теж було інколи чисто теоретичним. Чому? Тому що, на жаль, поки партія в опозиції, то головною метою це дбати про народ, а коли вона приходить в парламент, вона знову ж таки починає якимось чином дбати про добробут конкретних людей, що не можуть вважатися цілим народом. І от ситуація між тим, що можуть бути репутаційні втрати, мені здається, що великих втрат ніхто не понесе. Чому? Тому що більше небезпека, наприклад, як на мене, є в тому, щоб розібратися з ситуацією миротворців, яких ми так активно запросили, і яких треба буде так чи інакше прийняти у нас в Україні. А знову ж таки ми повертаємося до того, що в момент, коли прийдуть миротворчі війська в Україну, нам можуть просто-напросто перекрити безвізовий режим. А влада завжди повторює, що це одне з найбільших досягнень української влади за останній період. І виявляється, що ми самі з власної волі приходимо до ситуації, коли можемо втратити той безвізовий режим, тому що до нас підуть миротворці. І коли йдеться про те, в якому вигляді мають прийти миротворці, і наскільки у них будуть розширені функції, і чи ми можемо заблокувати можливість потрапляння до цих миротворчих військ представників Російської Федерації, чи, наприклад, навіть Білорусі, яка є фактично союзником військовим Російської Федерації, ми ніяк не можемо відповісти на це питання, і парламент, мені здається, просто сидить і дуже сильно сподівається, що в цій каденції не треба буде голосувати, а спершу пройдуть вибори, всі там наберуть собі голосів, а потім вже будемо голосувати за оце складне питання. І от може таким самим чином виявитися і питання про суд. Вони теж будуть всіляко сподіватися, що це вже після виборів можна буде, наприклад, проголосувати. Ну, принаймні, поки парламентарі сподіваються на календарні вибори, досить багато чуток ходить про дочасні, передчасні, дострокові вибори, вибачте. І скажіть, будь ласка, назвіть якісь підстави для парламентських виборів, чи існують вони, чи насправді що це за політтехнологія, чи насправді є такий вирогідність розвитку такого сценарію? Ну, знову згадуємо ситуацію, якщо хтось ще пам'ятає, з старшого покоління, коли розвалювався Радянський Союз, вийшов міністр і сказав, що обміни купюр, а тоді були купюри там в рублях якісь там по 500, не буде ніколи, а потім так тихенько додав до завтра до ранку. Ну і, умовно кажучи, хто не встигне обміняти, той взагалі позбавлений буде цих грошових коштів. Це ніби такий ще жарт з тих часів, але, на жаль, у нас це таким самим чином відбувається. Якщо вже починають говорити про те, що ні за яку ціну виборів не буде, будуть вони нормальними календарними, це може означати, що механізм оголошення дострокових виборів вже запущений. І деякі експерти, знову ж таки, і не тільки експерти, а навіть народні депутати опозиційні твердять, що це проєкт Банкової, що це робиться спеціально для того, щоб провести спершу вибори народних депутатів, отримати більшість, ще більшу для правлячої партії, а потім, маючи вже більшість в парламенті, прийти на вибори президентські, які мають відбутися в марті
наступного року і таким чином свій результат на президентських виборах теж підтвердити за допомогою основної маси депутатів, що будуть в парламенті на той час засідати. От, пані Оксана, я хотіла від вас почути ще таку тему, ще раз зачепити тему Криму. От, власне кажучи, на вашу думку, чому вчора на Погоджувальній раді не було озвучено ні позицію парламенту, ні позиції парламентарів щодо виборів у Криму, так званих, які мають відбутися 18 березня? Ну, судячи зі всього, однозначно... Тобто, яким чином ми до чого? Ми підійдемо до того факту, що воно відбудеться, а потім наші парламентарі будуть це якимось чином коментувати, обурюватись, висловлювати... Не визнавати, закликати світову спільноту. Чому до виборів не робиться ніяких заяв? Ну, можемо знову повернутися до початку нашої розмови. А у нас нема механізмів на те, щоб щось робити. Заявляти ми можемо все, що завгодно. Це абсолютно не заборонено. Тому що в нас свобода слова, демократична країна. Ми маємо підтримку світової спільноти, європейського співтовариства. Але, як я вже згадувала, юридично, формально юридично, російські громадяни будуть голосувати за російського президента. І що б ми там не казали, і як би ми не закликали, з точки зору права, то це їх не просто право, а ще й там деякий моральний обов'язок піти і проголосувати, тому що вони є громадянами за паспортами тої держави. І наші парламентарі, може, і тому не так швидко і готові якісь свої позиції і свої заяви висловлювати. Чому? Тому що вони теж добре розуміють, що це всього-навсього буде вербальна позиція, яка не буде мати механізму імплементації. Угу. Резонансний законопроект про національну безпеку. Голова Верховної Ради Андрій Парубій найближчим часом рекомендуватиме винести на невідкладний розгляд законопроект про національну безпеку України. І як повідомив раніше голова фракції «Блок Петра Порошенка» Артур Герасимов, законопроект про нацбезпеку перебуває на фінальній стадії підготовки в адміністрації президента. Раніше заступник державного секретаря США Джон Саліван заявив, що Верховна Рада України має якнайшвидше ухвалити закон про національну безпеку, який передбачає впровадження цивільного контролю над сектором оборони. Які у вас очікування від можливих голосувань щодо цього проєкту? Які можуть суперечки виникнути? Хтось, навіть ще сьогодні зранку, коли я пробувала героїчно доїхати на вранішній ефір в морозному Києві, де не заводиться половина транспорту, казав про те, що, мабуть, йдеться про деяке обмеження. Наприклад, в Службі безпеки України інколи наші підприємці дуже скаржаться на те, що Служба безпеки перевищує свої повноваження і приходить з обшуками. Галузь IT просто потерпає від того, що коли у них вилучається техніка, то вони фактично взагалі не можуть свою діяльність проводити. І один із варіантів був таким чином виписаний, щоб Службу безпеки позбавити цієї функції, яка до тієї пори ще існує. Але невідомо, чи ця пропозиція буде в законі, чи десь там по дорозі знову-таки може трапитися ситуація, що вони цю позицію десь втратять. І контроль над сектором оборони, в принципі, вже починає відбуватися. Наприклад, треба згадати про те, що був знятий керівник, і в момент, коли був знятий керівник, всі сказали, що, мабуть, тепер ми зможемо Укроборонпром більше контролювати, тому що там наглядова рада, там вже навіть Політехнічний інститут Київський запровадив спеціальний курс для студентів, які можуть одразу після закінчення Політехнічного інституту йти працювати в військово-технічні підприємства. Але все це поки що перші кроки. Чому? Тому що не один місяць буде все відбуватися, ці зміни. І то, що контроль з громадськості буде
мати місце, це дуже добре, і це значить, що журналісти теж будуть більше мати інформації про те, що відбувається в нашій оборонній галузі. Але треба пам'ятати, що так чи інакше, от вся ця галузь, вона буде мати теж і гриф абсолютно таємно. І коли такі речі будуть траплятися, то тут жодний контроль громадськості вже не входить в гру, і ми будемо добре розуміти, що якщо треба буде щось втаємничити, то завжди можна буде використати цю ситуацію з грифом цілком таємно і сказати, що це просто-напросто супертаємниця, яка не має бути взагалі озвучена. Тому насправді, може, і це все робиться, знову ж таки, для того, щоб показати, як ми імплементуємо демократичні механізми і процеси в нашій країні. Але ж при цьому, я думаю, що керівництво концернів військових, воно не віддасть фактично всю інформацію на розгляд громадськості. Хотіла б ще доторкнутися до формули розрахунку ціни на газ. Чи має бути дискусія між урядом і МВФ щодо формування цієї позиції щодо цієї вимоги? І, власне, про порядок ціноутворення. Є вимоги МВФ, є рішення українських політиків, є питання української внутрішньої політики, і є позиція управлінців щодо того, як має працювати галузь газу в Україні. Проте існують потреби в України у кредитах. Це теж важливо, тому що ми маємо співпрацювати з МВФ. Яка політична складова у цього рішення? Власне, до вимоги до ціни на газ і нової ціни на газ, яка має відбутись, які політичні рішення мають бути в Україні для цього? Там, де йдеться про гроші, там завжди є політичне рішення, і це ми добре розуміємо. Міжнародний валютний фонд вставляє свої вимоги. Це теж можна зрозуміти, тому що якщо кредитор дає гроші, він має знати, яка фінансова ситуація в позичальника. І інколи буває так, що просто-напросто, якщо позичальник не виконує вимог кредиторів, то кредитор відкладає надання наступного траншу, як от відбулося зараз в українській ситуації. Газ – це така дуже контроверсійна субстанція. Чому? Тому що, знову, розумні експерти кажуть, у нас вистачить свого власного газу для того, щоб населенню його постачати, і абсолютно нам не потрібно, щоб населення споживало імпортований газ, тому що це одразу автоматично робить цей газ для населення дорожчим. З іншого боку, знову ж таки, немає кому точно верифікувати цю ситуацію. І абсолютно неможливо, як мені здається, зрозуміти цю логіку, яку НКРЕ, тепер уже плюс КП, весь час має на меті, коли йдуть всі постійні подорожчання, розуміючи, що люди збіднілі, розуміючи, що субсидії вже починають відмінятися для максимальної кількості людей за якісь там абсолютно невеликі порушення чи майнового статусу, умовно кажучи, порушення. Змінюються вимоги до людей, які хочуть отримати субсидії. І все ж таки я б хотіла повернутися до можливості голосування за цю постанову і власне за цю вимогу. Будь-які рішення, будь-яке голосування для українських парламентарів щодо підвищення ціни не тільки на газ, є досить потужними електоральними ризиками. Тому що ми все ж таки, я повертаюся ще раз до того, що ми починаємо жити, парламент принаймні починає вже жити передвиборчим життям. Які, власне, на вашу думку, ризики і для українців звичайних, і для парламентарів? Власне, з питання вимоги МВФ щодо ціни на газ, яка має підвищитись. Парламентарі то не дуже ризикують, їм то, в принципі, є чим заплатити навіть в разі підвищення. Я маю на увазі голосування. З іншого боку, вони будуть
пробувати сподобатися своїм виборцям. А щоб сподобатися своїм виборцям, то треба з високої трибуни виступити і сказати, що ми не підтримуємо, ми не згодні, ми абсолютно не бачимо ніяких потреб на те, щоб підвищувати ціну. Ми то взагалі пропонуємо пошукати механізми, щоб зменшити цю ціну. І це нам зрозуміло, і ми вже звикли до того, що ці виступи будуть мати місце. І ми зрозуміли, що, як завжди, будуть когось там звинувачувати в популізмі і будуть казати, що, наприклад, там газова принцеса пані Тимошенко, то вона завжди осідлає ту тему газу і завжди на тій темі в'їде в рай. Але так чи інакше, якщо вимоги Міжнародного валютного фонду не можна буде в жоден спосіб обійти, то це відбудеться. Якщо це не відбудеться голосуванням в парламенті, то цей Кабмін просто прийме своє рішення потихеньку, і ми навіть не будемо знати, звідки в платіжці знову... Дякую за вашу позицію. Оксана Білякова, політолог, була гостем ранку програми «Саба». Продовжуємо, далі переходимо на новини «Заман» з Христиною Стець. Залишайтесь з нами.